Доброго дня, пані та панове. Мене звати Захар Герич, і я один з волонтерів та координаторів UAMS, тобто Ukrainian Medical Support. За останній тиждень ми зробили дуже багато чого. По-перше, ми провели декілька фандрейзингів, тобто ми збирали кошти. Ми збирали досить значні суми за останній тиждень. Наступне, що ми робили, ми займалися ще й конкретно логістикою. До нас приїздять люди з усього Great Toronto Area. Я особисто привіз як мінімум 20 боксів з медициною з Kitchener-Waterloo. В нас дуже багато людей, які нам приносять багато медикаментів, і після того ми їх тут сортуємо і вже складаємо в коробки, а потім складаємо на складах вже в скиди і направляємо їх до України. Наступне, чим ми ще займалися, ми створили сайт. Ви можете зайти на uams.ca. Окрім того, ми вже збираємо конкретно донати, так що надсилайте ваші донати на donation@uams.ca. Ми будемо продовжувати підтримувати нашу армію, ми будемо продовжувати підтримувати наших лікарів. Слава Україні! Всім дякую за увагу!